Щорічно 25 січня відзначають відразу два свята – Тетянин день та День студентів. Традиційно у цю дату прийнято ставити свічки за успіхи у навчанні. Спочатку 25 січня відзначали лише свято Тетяни. Воно було створено, аби вшанувати пам'ять про святу, яка була вбита через свою непохитну віру. Потім свята Тетяна стала покровителькою студентів. Офіційно це визнали у 1755 році, коли на річницю її смерті відкрився перший університет. Аби віддати належне, за кілька років поряд з навчальним корпусом з'явилась церква Святої Тетяни. До речі, кінець сесії завжди припадає на 25 січня, тому свято і почали вважати подвійним. У давнину 25 січня жінки традиційно пекли хліб у вигляді сонця і запрошували світило скоріше повернутися до людей. Такі короваї їли всією сім'єю, аби кожному дістався шматочок сонця. Зараз же, звичайно, головні традиції стосуються саме студентів, викладачів і всіх, хто якось пов'язаний з навчанням в університеті. В цей день в багатьох навчальних закладах проходять концерти та розважальні програми. Відзначають Тетянин день не тільки студенти, а й віряни. До свята вони печуть хліб і пряники у вигляді сонечка, а ввечері усією родиною читають молитву святій.